Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже саме час для свіжого випуску ігро дайджеста Play News, в якому я розповім вам про історичні відгалуження, кулачисько смерті та багато іншого. Отож, не гаймо часу, поїхали! Студія Creative Assembly анонсувала нову гілку стратегій – Total War Saga, яка існуватиме паралельно з великими історичними випусками та Total War Warhammer. Завдання цієї серії – охопити певний, доволі вузький період історії, а не цілу епоху, як це робили основні історичні випуски. Подібний підхід розробники уже застосовували для відокремленого доповнення Fall of the Samurai, проте першою повноцінною грою такого формату фактично стала Total War Attila. Наступні саги слідуватимуть тим же шляхом. Доповнюватимуть великі ігри серії та розгортатимуться у ту саму добу, просто зосереджуватимуться на конкретних подіях чи персоналіях. В плані ігроладу саги не будуть напаковані нововведеннями, але і повними копіями основних випусків не стануть. Десь запровадять додаткові механіки, доречні для певного сеттингу, десь нас чекатимуть доволі специфічні випробування та умови перемоги. В будь-якому разі творці Total War зраджувати собі не будуть, і щойно справа дійде до битви, нас чекатиме фірмовий розмах і скрупульозність подачі, які зробили цю студію популярною. Наразі жодних інших подробиць чи приблизних дат релізу немає, проте як тільки ще з'явиться, ми неодмінно вам повідомимо. Blizzard врахували неприємний досвід затягнутого анонсу релізу Sombra, тож новий персонаж Overwatch – Doomfist! Уже доступний на тестових серверах, а розробники підготували шикарнючий ролик із представленням персонажа. Нігерійський герой, який прожив достатньо довго, аби стати лиходієм, утік із тюрми, отримав назад свою мега-рукавицю і повернувся в лабети організації Пазур. В плані ігроладу в якості базової зброї Doomfist використовує лівицю, оснащену таким собі дробовиком. А от усі основні вміння зав'язані саме на мега-рукавиці. Як і годиться, перший прийом в арсеналі дядька зі здоровенним залізним кулаком – це удар ворога з розгону. На відкритій місцевості жертву просто приголомшить та відкине назад, проте спритні гравці відразу пакуватимуть суперників у стіни, що ледь не завжди закінчуватиметься печально. Також Doomfist з радістю навчить ворогів літати завдяки потужному аперкотові, а також гатитиме об землю так, що сейсмічна хвиля підтягне ворога ближче відразу під наступний удар Doomfista. Ультимативна здібність велетня не менш видовищна. Doomfist підстрибує і з таким гуркотом шваркає об землю, що всі вороги у певному радіусі зазнають чималої шкоди. До всього, за кожне влучання здібністю по ворогах, Doomfist отримуватиме тимчасовий щит, що дозволить йому впевненіше почуватися у ближньому бою. Отакий він – Doomfist! Скільки часу він пробуде на тестових серверах, наразі невідомо, проте, як ми й казали минулого тижня, найвірогідніше героя випустять 2 серпня разом із початком літніх ігрищ Overwatch. Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Історія людини-павука на великих екранах. Огляд фільму «Його собаче діло». Трилогія стримів Saints Row, а також огляд фільму «Людина-павук. Повернення додому». Посилання на всі згадані матеріали можна знайти в описі. Також нагадуємо, що ми запустили сторінку на Патреоні, і ваша підтримка, тепер уже щомісячна, заохочуватиме нас рухатися далі та тішити вас новими текстами та відео. Дякуємо! IO Interactive у нещодавньому переліку запланованих оновлень для минулорічного Хітмена дала зрозуміти, що у 2-му сезоні пригод Агента 47 таки збереже епізодичну структуру. Ubisoft продовжує розширювати мультимедійність Assassin's Creed. Услід за книгами, іграми та фільмами на черзі у нас аніме-серіал, головним продюсером і сценаристом якого буде Аді Шанкар, керівник свіжовипущеного на Нетфліксі
аніме за мотивами Castlevania. Продюсер Assassin's Creed Origins повідомив, що відкритий світ гри за розміром не поступатиметься Assassin's Creed 4 Black Flag, однак запевнив, що воду не просто замінять піском, і гравців чекатимуть сотні місцин для дослідження. У свіжому оновленні Horizon Zero Dawn отримала не лише нову гру плюс, а й ультрависокий рівень складності. Студія Rebellion працює над циклом стратегії Evil Genius. Перетворитися у найлютішого ворога для Джеймса Бонда, побудувати власну таємну базу та налаштувати злочинну діяльність можна буде невідомо коли, але тільки на ПК. Наступне велике оновлення для Hearthstone матиме назву «Лицарі замерзлого трону». Окрім жмені свіжих карт та косметики, гравці отримують клас лицаря смерті, а також кілька самітних завдань, пов'язаних із королем лічем. Middle-Earth Shadow of Mordor отримала оновлення, яке дозволить вам перенести ваших улюблених орчих ворогів у сиквел, аби продовжити їхні сюжетні лінії вже в розширеній системі Nemesis. До жовтня якраз ще встигнете виховати собі кількох колоритних суперників. Ціна виживастика Ark у Steam днями зросла вдвічі, а все тому, що розробники хочуть урівняти в правах покупців цифрових версій на ПК і коробок на консолях, адже реліз доволі близько. Колишні розробники BioShock анонсували City of Brass – тривимірний роуглайк у східному антуражі. Ятагани, шаровари, лампи і джини – непогане оформлення для побігеньок у процедурно генерованому місті. Скотт Коутон, творець серії Five Nights at Freddy's, повідомив, що припиняє роботу над шостою частиною, бо вже втомився від цієї серії. Проте, додав Скотт, є сенс очікувати побічних проєктів у цьому ж всесвіті. MMO-крафтинговий живастик про воскових дітей, комунізм і роботичних динозаврів The Tomorrow Children доживає останні дні, а остаточне закриття його відбудеться восени. Ура, панове! Ще одним крафтинговий живастиком менше. Оплески, оплески! На цьому все. З вами був Play News. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а графічну красу наводив Михайло Петрунів. Також окрема подяка усім тим, хто підтримує нас на Патреоні, імена цих доброчинців ви можете бачити зараз на екрані. Тож ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play.ua.net і затямте. Геймпад чи клавіатура – неважливо. Головне, аби були прямі руки.